Ялинка у водоростях, лабіринт у вигляді океанаріуму та великий восьминіг. В Одесі підготовку до новорічних свят анонсували тендером. Прикрашати центральну площу місця цього разу вирішили ілюмінацію у морському стилі. Про це стало відомо із сайту державних публічних закупівель «Прозоро». Вартість новорічного оздоблення оцінили у 2 мільйони 630 тисяч гривень. Напередодні свят біля будівлі мерії з'явиться величезний підсвічений лабіринт океанаріум з рибами, водоростями і медузами. Поруч із ним планують встановити триметрового восьминога, а основу головної ялинки підсвітять оздобленням з водоростями. Верхівку на ялинку планують зробити у формі кристалу діаметром не менше 1,5 метра з програмованим управлінням світоелементів. Сам фасад будівлі мерії підсвітять конструкціями в загальному обраному стилі.